Ще одна пожежа, але без постраждалих, сталася в одному із сіл Запорізького району. Також викрили та ліквідували злочинне угрупування, що встигло заволодіти майном жителів на території двох областей. Про ці та інші події у зведенні. У селі Михайлівське Запорізького району горів приватний будинок. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що полум'я розійшлося домашніми речами на площі 12 квадратних метрів. Для повної ліквідації займання знадобилося півтори години. На Запоріжжі затримали справжнє бандитське угруповання. Троє чоловіків промишляли у Запорізькій та Херсонській областях на авто з підробленими номерами та грабували людей. Під час одного з таких нальотів вони увірвалися до приватного будинку літнього подружжя, зв'язали їх разом із 9-річною онукою та погрозами вивідали цінні речі. Щоб упіймати зловмисників, правоохоронці організували цілу спецоперацію. Грабіжників затримали в Мелітополі. У них знайшли чужі 8 тисяч доларів, 5 тисяч гривень, ювелірні прикраси та мисливську рушницю, а також пристрій, що глушив радіосигнал. Чергова ДТП із маршруткою. На вулиці Гребельній у Запоріжжі її водій проїхав на червоний та врізався у Рено. Обійшлося без постраждалих. На порушника склали відповідний протокол. Ще одна ДТП сталася на вулиці Карпенко-Карого. Зіткнулись учбовий автомобіль та Фіат. Внаслідок подій ніхто не постраждав. У Запоріжжі упіймали одразу трьох розповсюджувачів наркотиків. Першого зупинили на вулиці Благовіщенській. Чоловік різко змінив напрямок руху, побачивши службове авто правоохоронців. У 34-річного місцевого мешканця виявили згорток із забороненою речовиною. Аналогічна ситуація виникла й на вулиці Автодорожній, але про собі затриманий мав аж 7 пакетиків. Третього піймали на вулиці Сордувальній. У нього виявили 3 згортки з наркотиками. А в Мелітополі затримали наркозберігача. Під час обшуку в помешканні 46-річного чоловіка поліцейські виявили 4 півлітрових банки із канабісом загальною вагою 50 грамів.